Знову всіх вітаю! Ми продовжуємо коротенький курс з надання рекомендацій до підготовки до ЗНО з фізики. І сьогоднішній урок ми присвятимо підготовці до ЗНО з теми електромагнітні явища. А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища. Тому уважно послухали. Це Тесла, Фермі Генштейн, Ландау, Ісак, Ньютон. Дослідників чимало. Це так цікаво. Тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно Сто процентів. І так, традиційно на початку. Нашого обговорення я надаю інтелектуальну мапу цього розділу. Так. Тут не дуже велика кількість сабпунктів, так називаємо їх. Електромагнітна е, індукція це основний. Головний та, та головна річ, яку потрібно в рамках цього розділу розглянути, там ми вивчаємо основне це закон Фарадея, закон електромагнітної індукції, самоіндукція, правило Ленса та трошки задач на енергію магнітного поля може бути. Але основне треба пам'ятати, це закон Фарадея. Далі, е якщо казати про магнітне поле струму, то там е тільки одне треба пам'ятати: це сила Ампера та сила Лоренца, Та е як. Е Прямований вектор індукції відносно електричного струму, що його створює, що створює магнітне поле. І електромагнітні коливання та хвилі. Не дивлячись на те, що на слайді вони займають досить велику площу, але насправді задач на них, як показує статистика, не дуже багато. Треба пам'ятати, що. Електромагнітні коливання підкриються тим самим рівнянням, як і механічні коливання, тобто, з точки зору математики, рівняння абсолютно еквівалентні. І треба трошки розбиратися в так званих колах змінного струму, як поводить себе котушка індуктивності, конденсатор, як виглядає аналог закону ОМУ для кол, кола змінного струму, і трошки розбиратися ще в електромагнітних хвилях. Тобто, теж пам'ятати, що є довжина, частота. Швидкість, зв'язок між ними, так? але електромагнітні хвилі більш широко розглядаються в розділі оптика, бо світло це один з різновидів електромагнітних хвиль, йому присвячений цілий розділ фізики. Тому в такому більш широкому сенсі електромагнітні хвилі будуть розглядатися наступного уроку. Далі. На що потрібно звертати увагу при вивченні перелічених розділів? Так. По-перше, це оці всі правила, правила лівої руки, правило свердлика. Так? Наприклад, що маю на увазі, якщо є провідник прямолінійний, по якого тече струм з силою І, так, то навколо нього існує магнітне поле, так, яке спрямовано, напрям якого можна знайти за правилом Буравчика. Так? Тобто, е ви маєте. Своєму розпорядженні умовний свердлик, так, або більш такою народною мовою, це штопор. Так, ви його вкручуєте в напряму руху струму, напряму, який співпадає з напрямом струму, тоді оці рукоятки свердлика будуть обертатися таким чином, що будуть показувати напрям магнітного поля цього струму. Або можна іншим чином, якщо ви, ну, наприклад, Стаєте ось на вершині цієї стрілочки, то з точки зору вас, як спостерігача, якщо ви дивитесь в цьому напрямку, магнітне поле буде спрямовано проти годинникової стрілки. Так? Тобто я тут повинен намалювати таке умовне коло, але в проєкції воно виглядає як еліпс, Так? Намалювати з нього лінію індукції магнітного поля. Так? І якщо я… В іншу свердлик в тому напрямку, в мене рукоятки будуть рухатись ось таким чином. Так, те я і показав на малюнку. Далі. Правило лівої руки, ти ж пам'ятаєте, але зайвий раз нагадаю. Є три учасника: є напрям, наприклад, електричного струму, або напрям руху заряджених частинок, є магнітне поле, яке спрямовано від північного полюсу, магніту чи електромагніту. до Північно, від північного полюсу до південного полюсу магніту або електромагніту. І є е, е, діяча на провідник зі струмом або на окрему заряджену частинку сила. Якщо це провідник зі струмом, то ми говоримо про силу Ампера, якщо це окрема частинка заряджена, яка рухається в магнітному полі, то ми е, говоримо про силу Лоренца. Отже, умовно. Зображу постійний магнит, так. Північний полюс південний. Лінії індукції магнітного поля спрямовані ось таким чином. Тут, наприклад, прямолінійний провідник зі струмом І. так, Як виглядає правило лівої руки? Долонь. Роз... Розташовуйте таким чином, щоб лінії магнітної індукції умовно входили у відкриту сторону ладоні. Так. Чотири пальці. Демонстрували напрямок електричного струму. Так? Тоді відігнутий на 90, я так покажу, але правильне розташування в долоні ось таке. Відігнутий на 90 градусів е, великий палець показує нам напрямок дії сили Ампера. Умовно, це покажу ось такі, такою позначкою. Це означає, що вона спрямована перпендикулярно до дошки від нас. Тобто на провідник за струмом дії сили Ампера, що спрямована в глибину всередину. Дошки перпендикулярно малюнку. Так, Якщо струм буде йти у протилежному напрямку, то долонь потрібно буде розташувати отак. І оці всі вправи, на жаль, від них нікуди не дінеся. Так, от цю руку треба робити такі маніпуляції для цих задач постійно. Задачі такі з дуже великою ймовірністю будуть у ЗНО, тобто потрібно їх. Навчитися розв'язувати. Типова задача є якийсь провідник, це може бути рамка з провіднику, там якась проволочна рамка, її поміщають у постійне магнітне поле, спрямовують по неї струм і просять вас вказати, куди буде направлена сила Ампера, діючи на різні сторони цієї рамки. Отже, для кожної рамки потрібно окремо застосувати правила лівої руки. І визначати так, тобто обов'язково потренуйтесь на цих задачах з цим правилом лівої руки. Це не зовсім очевидна річ, хоча і виглядає дуже просто. Так? Завжди плутаються у всіх напрямках. Якщо мова йде про рух окремих заряджених частинок, то чотири пальці лівої руки показують напрям руху тільки позитивних частинок. Так, якщо у вас є в задачі позитивна частинка, що рухається з певною швидкістю всередині області, де є магнітне поле, то чотири пальці спрямовують. Паралельно швидкості частинки. Так? Е, і тоді великий палець відігнутий, е, показує вже напрям дії Сили Лоренца. Тобто сила за природою така сама, але має іншу назву. Так? Якщо рухається від'ємно заряджена частинка, то чотири пальці потрібно спрямовувати в напрямку протилежному напрямку швидкості частинки. І ще потрібно одну річ пам'ятати: е, всі ці задачі, як правило, е, розділяють. Зглядаються в випадку, коли три величини взаємно перпендикулярні у просторі: струм або швидкість частинок, магнітне поле або вектор індукції магнітного поля, та е, сила Лоренца або сила Ампера. Задайтесь, будь ласка, запитанням, а що буде? Якщо, наприклад, ну, ось у нас є спрямовано паралельно площині дошки. Магнітне поле з індукцією Б. І влітає частинка в цю область теж паралельно площині дошки, але позитивна частинка, але її швидкість не перпендикулярна до лінії індукції, а під якимось кутом до них спрямована. так? Тоді швидкість частинки потрібно розкласти на дві компоненти. Компонента. Що паралельна лініям індукції та компонента, що перпендикулярна лініям індукції. Так? І сила Лоренца буде залежати тільки ось від цієї перпендикулярної компоненти. Тобто, якщо, наприклад, цей кут, який кут правильно обрати, давайте цей кут будемо, як е, типу, кут падіння. Так? Тобто кут між швидкістю та е, перпендикуляром до е, вектору, тоді в нас буде. В перпендикулярний за модулем це модуль В на косинус кута альфа. Якщо ми розглядаємо навпаки, просто кут між двома векторами, так, між вектором В та вектором В. Такий кут. ну, позначимо його умовно, ось таким ось чином. Це буде ось такий кут. Назвемо його бета. так, Він дуже просто пов'язаний з кутом альфа, бета дорівнює 90 градусів мінус альфа. Тоді. В перпендикулярне буде обчислюватися як В помножене сінус кута бета. Сінус тут більш природно використовувати в цій ситуації, бо за таким строгим означенням в нас сила Лоренца є так званим векторним добутком. Воно пропорційно векторному добутку цих двох векторів, а векторний добуток це така річ, яка не вивчається в шкільному курсі математики, але просто так в двох словах пояснює. Векторний добуток це такий. Така операція над двома векторами, яка в результаті дає третій вектор, який перпендикулярний до двох множників, а модуль якого дорівнює добутку модулів цих векторів, на синус кута між ними. Отже, то на синус цей кута бета, тобто такий кут використовувати більш традиційно, скажімо так. Отже, якщо частинка рухається не перпендикулярно до ліній. Магнітного поля, то силу Лоренца потрібно обчислити тільки враховуючи компоненту, яка перпендикулярна до цих ліній. Далі. Обов'язково потрібно пам'ятати закон електромагнітної індукції Фарадея. Як він звучить? Є замкнене якесь коло, це провідник зі струмом. Так? Як провідник, просто поки що провідник. І цей контур знаходиться в області, де діє магнітне поле. Так Це лінії індукції магнітного поля. Сам, саму величину вектору індукції можна знайти, якщо в будь-якій точці провести дотичну, так, та е, взяти. Кількість ліній, що проходять крізь одиничну площадку перпендикулярно до цих ліній. Так? Кількість ліній, які проходять крізь цю площадку перпендикулярно до них, це величина, яка ну, з точністю до коефіцієнту розмірного є величиною вектору індукції магнітного поля, а напрям їх показує ось така дотична. Так? Тобто тут можна в кожній тосі показати, куди, куди спрямований саме вектор індукції. Далі, така величина, як. Ну, якщо ми розглянемо, звичайно, що однорідне поле. Я не зовсім вдалу картинку намалював. Давайте я трохи перероблю. В мене не однорідне поле тут. Давайте говорити про однорідне поле. Є замкнений контур або замкнене коло. І є такі лінії. Це буде більш зрозуміла картинка тоді. Вектор індукції помножений на площину, що обмежена цим контуром. Та на косинус такого кута альфа. Дивіться, якщо я до цієї до цього контуру, до площини цього контура побудую перпендикуляр, так, назву його N, таким чином побудую, що модуль цього вектору n буде дорівнювати 1. Тобто це одиничний вектор нормалі, якщо строго його називати. І розгляну кут між цим вектором n. Та вектором індукції магнітного поля B. Ось цей кут альфа. Так? То його космос буде входити до, цієї, до цього добутку. І такий добуток називається потоком вектора магнітної індукції крізь замкнений такий контур. Крізь площину. Крізь площадку. Скажімо так. Так ось. Похідна за часом. Я так позначу. Штрих Т. Це означає похідна за часом. Тобто швидкість змінення потоку крізь цю площадку з часом. Е, з точністю до знаку, так, мінус дорівнює. РС індукції, яка викликає струм, появу струму в цьому контурі. Тобто, якщо потік. Е, вектора індукції крізь цю площадку змінюються з часом, то в контурі виникає ЕРС, яке потім можна використовувати. Це називається законом електромагнітної індукції Фарадея. Це дуже важливий закон, його потрібно пам'ятати. Давайте будемо казати поки що тільки про е модулі цих. Тобто електрорушівна сила буде дорівнювати модулю цього потоку, а вже ці мінуси і так далі. Це так званий. Прояв так званого правил Ленца, Ми зараз тут розглядати не будемо. Бо це тема такого окремого обговорення, щоб не плутатися з цими знаками. І так. Потік змінюється, виникає електророжінна сила. Виникає електричний струм. Так, Можна з цим всім працювати. Отже, давайте розглянемо приклади декількох задач. Так, задача номер один. В однорідному магнітному полі міститься довгий провідник, до кінців якого прикладено сталу напругу. Питання заключається в тому, як зміниться сила ампера, якщо довжину провідника зменшити вдвічі, а до кінців прикласти ту саму напругу. Скажімо так, методологія розв'язку цієї задачі дуже схожа на ті, що ми вже розв'язували в інших розділах, коли готувалися до ЗНО. Просто треба знати, яким чином залежить. Одна величина від іншої, яким чином то означає математичний суто характер залежності. Лінійний, квадратичний, може якийсь інший степеневий, може кореневий, може експоненціальний або показниковий, іншими словами, логарифмічний чи тригонометричний, наприклад, характер залежності. І змінюючи певним чином. Так звано, аргумент або незалежну величину, в даному випадку це буде довжина провідника. Потрібно розуміти, яким чином зміниться залежна величина або сила Ампера. Перш за все, треба згадати вираз, який, за допомогою якого можна обчислити силу Ампера. Отже. Якщо в нас є ділянка провідника, тобто це не просто якась окрема ділянка, це ділянка провідника, що має підключення, наприклад, до джерела струму, чи до джерела струму не будемо іншої, інших ситуацій розглядати. Довжиною L. Так, яка. Орієнтовано перпендикулярно магнітному полю. У випадку неперпендикулярності потрібно діяти приблизно так, як ми діяли з силою Лоренса, тут обирати певні проєкції. Так. Перпендикулярно до лінії магнітного поля я намалюю так. Від нас спрямоване магнітне поле перпендикулярно малюнку. Ось таким чином, туди входять лінії. Так. По провіднику тече струм з силою І. Це не векторна величина, вибачається, це скалярна величина. Так? То тоді модуль сили ампера визначається за формулою, яка є добутком трьох величин, представлених на дошці. Так? Модуль вектору індукції, сила струму, довжина ділянки провідника, що знаходиться в області дії магнітного поля. Напрям сили струму визначається за правилом лівої руки. Чотири пальці паралельно напряму струму, вектор індукції таким чином, що його лінії Входять у відкриту частину долоні, великий палець, що відігнутий на 90 градусів, показує напрям сили ампера. Ось так приблизно. Перпендикулярно до самого провідника. Далі, бачимо, що залежність сили ампера від довжини прямо пропорційна. Тобто, якщо ми, не змінюючи підкреслюю силу струму, зменшуємо довжину провідника вдвічі. Ось так. Навпіл його ділимо, то в нас сила Ампера може змінитися вдвічі. Але, що при цьому ще зміниться? Я сказав спеціально, що якщо не змінювати сили струму. А в нас умова така, що в нас не сила струму є постійною, а напруга на кінцях цієї ділянки провідника є постійною. Якщо. Постійну напругу прикласти до провідника вдвічі меншої довжини, будь ласка, догадайтеся, про що буде йти мова, які ще зміни набудуть місця в такій ситуації. Це вже не електромагнетизм, це тема постійний електричний струм. Що змінюється, коли провідник скорочується вдвічі? Просто скорочується без, без якихось додаткових змін. Його опір теж змінюється вдвічі. Тому що, нагадую, опір провідника R. Це питомий опір тієї речовини, з якої виготовлений провідник, довжина цього провідника, та тут у знаменнику площа поперечного перерізу провідника. Тут він, в нас провідник нескінченно тонкий, намальований, але взагалі-то в нього є якийсь поперечний переріз, і тут його площа стоїть. Якщо ми скорочуємо провідник двічі, то вдвічі скорочується довжина, вдвічі скорочується опір. За умов сталої напруги. Це означає, що вдвічі зросте сила струму. Тобто сила струму це, як ми пам'ятаємо, з закону ОМА для ділянки кола це напруга поділити на опір ділянки. Так? Опір, як ми тільки що сказали, збільшився вдвічі, тобто нова сила струму. Давайте я введу такі позначки: сила ампера в мене буде з індексом 0. Це Така сила ампера, яка діяла до е, зменшення довжини провідника, вона є результатом множення початкової сили струму на початкову довжину провідника. А сила Ампера, що вже була після скорочення провідника, є такою. С, е, вектор індукції в нас не змінився, поле таке саме: нова сила струму, нова довжина. Нова довжина це початкова довжина навпіл. Нова сила струму. Дивіться, опір зменшився в два рази, сила струму збільшилася в два рази, бо вони обернено пропорційні. 2 І нульове. Тобто, підставляємо, B не змінюється. Замість I підставляємо 2І0. Замість L підставляємо L0 навпіл. Двійки скорочуються, залишається B на I нульове на l 0 Тобто повністю співпадає з початковим е, значенням сили. Правильна відповідь Г не зміниться. Так, далі давайте розглянемо ще одну задачку. Задачка суто якісна, тому, не дивлячись на те, що часто кажуть, що основна, основний показник знань фізики це вміння. Правильно та грамотно, красиво розв'язати задачі, теорію теж треба пам'ятати, щоб під, грамотно підготуватись до ЗНО, бо є велика кількість подібних задач, де ніяких розрахунків робити не треба, але треба просто правильно вказати суто теоретичну відповідь. І тут тільки знання теорії можуть допомогти. В якому випадку не виникає магнітного поля? Якщо давайте. Послідовно кожну відповідь розберемо. Електрони рухаються рівномірно та прямолінійно. Що таке рівномірний та прямолінійний рух електронів? Це в певному сенсі аналог постійного електричного струму. Так, електрон рухається. Якщо на шляху електрону поставити деяку площадку перпендикулярно до його руху, то цю площадку можна умовно вважати. Поперечним перерізом, крізь поперечний переріз, кожну секунду проходить певна кількість електронів. Отже, ми можемо казати про силу струму в такому випадку. Струм або рух, рівномірний навіть рух заряджених частинок, створює навколо себе магнітне поле. Отже, в даному випадку магнітне поле виникає. А відповідь невірна. Протон рухається по колу. Тут ще більш складна ситуація. Так? Мало того, що. Протон рухається, і ми у пункті А вже розібрали, що рух, навіть рівномірний прямолінійний рух створює магнітне поле. Криволінійний рух, окрім того, що створює магнітне поле, ще й є прискореним завжди. Ви знаєте, що криволінійний рух саме завдяки оці криволінійності є однозначно прискореним, тому що швидкість міняється хоча б за напрямком, так, навіть якщо вона не міняється за модулем, швидкість постійно міняється за напрямком при криволінійному русі. Швидкість спрямована по дотичній до траєкторії. Дотична постійно міняє свій, е, свій напрям, швидкість теж міняє напрям. Міняється напрям швидкості, міняється вектор швидкості, виникає прискорення. Прискорений рух заряджених частин це не тільки магнітне поле, а це випромінювання електромагнітних хвиль. Тобто тут магнітне поле виникає однозначно. Альфа-частинка рухається рівно прискорено. Альфа-частинка заряджена, рух є це вже ознака того, що буде магнітне поле. А те, що воно ще рівно рухається, то ще й говорить про те, що випромінюються електромагнітні хвилі. Тобто тут однозначно буде магнітне поле. Поток нейтронів бомбардує мішень, відповідь Г. Нейтрон це що? Згадаємо, тільки ось декілька уроків тому. Розмовляли про нейтрон. Нейтрон це електрично-нейтральна частинка. В неї немає електричного заряду. Отже, нейтральна частинка не створює навколо себе ніяких полів в електромагнітному сенсі, так? І, звичайно ж, не буде виникати магнітного поля навколо електр... нейтрону, що рухається е... якимось чином прискорено чи рівномірно. Тут сказано: просто бомбардує мішень. Конкретний, конкретні характеристики руху тут навіть і не важливі. Відповідь Г – правильно. На жаль, ми дуже багато задач не змогли розв'язати, бо, як ви чуєте, вже лунає дзвоник. І я радий вам повідомити, що ми ще не прощаємося з вами. У нас ще буде продовження цього мікрокурсу підготовки до ЗНО. А даний урок вже закінчено. Я дякую вам за увагу.